Всім доброго дня! Сьогодні готую сирне печиво гусячі лапки. Беремо 300 грам сиру, 150 грам маргарину, чайну ложечку розпушувача, приблизно 3 склянки борошна і дрібку ваніліну. І для обкачування цукор і корицю. Готуємо печиво. У миску викладаємо сир. Маргарин. Перетираємо блендером. Тепер всипаємо поступово борошно. Додаємо розпушувач, ванілін і вимішуємо. Борошна додала 2,5 склянки, пів склянки ще залишилось, так як сир сухіший. І домішую вже тісто. Тісто беремо в кульочок і ставимо в холодильник на 1 годину. Частину тіста розкачуємо в пласт товщиною 5 мм. Підсипаємо борошном. Змішуємо цукор з корицею. Вирізаємо круглі заготовки. Кладемо кружечок тіста в цукор і трохи притискаємо. Складаємо навпіл цукровою стороною всередину. Потім ще раз у цукор. Ще раз так само. І ще раз цукор. Притискаємо. І викладаємо на форму. Випікаємо печиво в духовці при температурі 170 градусів 25 хвилин. Печиво виходить смачне, з цукровою скоринкою. Пробуйте, готуйте, смакуйте і всім смачного!